Військова поліція це для військових, про військових і щодо військових. Тобто повноваження військової поліції не будуть розповсюджуватись на громадян, на цивільних. Вони будуть розповсюджуватись виключно на військовослужбовців Збройних сил України, на тих резервістів, які знаходяться на зборах, а отже, прирівнюються до військовослужбовців. Ми, коли працювали над законопроектом, він проголосований тільки в першому читанні, працюємо над другим читанням разом з Міністерством оборони, разом з Генштабом, з Офісом Генерального прокурора. Ми розуміли, що в Україні, на жаль, попри війну, немає системи військової юстиції, а така система військової юстиції є взагалі у майже всіх країнах, які тим чи іншим чином приймали участь у конфліктах. Тому ми вивчили міжнародний досвід. І зрозуміло, що нам потрібно почати саме з військової юстиції. Вона є першою важливою складовою цілісної системи військової юстиції в Україні, яку ми плануємо створити. Тому поясню ще раз, для чого і що буде здійснювати, передбачається першим читанням, які будуть функції у військової поліції. По-перше, це попередження, виявлення і припинення кримінальних і адміністративних правопорушень у Міністерстві оборони, Збройних силах України та Державній спеціальній службі транспорту. Ще раз, немає тут цивільних. Друге, це провадження у справах про адмінправопорушення, віднесені законом до компетенції військової поліції. Тобто це ми говоримо про дисципліну в наших Збройних силах. Певну оперативну розшукову діяльність у випадках та на підставах, які визначаються цим законом, але тільки під контролем слідчого і прокурора. Забезпечення правопорядку військової дисципліни серед військовослужбовців Збройних сил України, резервістів під час проходження ними зборів. Тобто те, про що кажуть, вибивати двері, зупиняти вантажівки, зумовляти цивільних, такого не планується. Тобто, ще раз, військова поліція зможе зупиняти тільки військові автомобілі, які належать військовим або Міністерству оборони. Цей законопроект і повноваження військової поліції будуть розповсюджуватись виключно на військовослужбовців Збройних сил України, не на військовослужбовців Збройних сил України і резервістів під час проходження ними зборів, тому що вони прирівнюються до військовослужбовців. У місцях дислокації військових частин, закладів фахової передвищої військової освіти, вищих військових навчальних закладах курсантів, військових навчальних закладів установ, на військових об'єктах, у військових містечках, але тільки стосовно військовослужбовців Збройних сил України. Тут немає там цивільних. Що особа, поки вона не підписала контракт, вона є цивільною особою. Оперативно-розшукову діяльність, пов'язану з затриманням і пошуком тих військовослужбовців, які самовільно залишили частину, або дезертири, 407-408, будуть займатися саме представники військової поліції. Якщо ми кажемо про те, що представники ТЦК вчинюють ті чи інші правопорушення, злочини або адміністративне правопорушення, вони є військовослужбовцями, і тому відповідно повноваження військової поліції будуть розповсюджуватись також на представників ТЦК.